ми проводимо, коли проводимо це, розказуємо, як очищення, ми робимо просто в телеграм-чаті групу, і ми розказуємо, як це робити, да? Як це робити. Розказуємо, що потрібно купити для першого, другого, для третього етапу і так далі. Там є в телеграм-чаті, показую на телефон, там є підтримка, тобто там є лікарі-нутриціологи, два рази в тиждень прямі ефіри і плюс печатний матеріал, друкований. Да? І ми там все розказуємо, як пройти це очищення. Так от для того, щоб встановити і щоб все краще всмоктувалось, і щоб до того, як починати пити ту мікрофлору зразу, то правильно сказали, треба пройти якийсь хоча б мінімальний детокс. Тобто можна проходити, якщо ви ніколи ніякого очищення не робили, то треба пройти повне очищення. Це в середньому займає 3 місяці. В когось 4, в когось 5. У всіх базовий стан організму інший. В когось такий стан, що йому не можна з очищення починати, а його треба чимось дати силу тому організму. Для того, щоб хорошо очиститись, треба теж мати силу. А комусь треба короткий детокс. Комусь треба там йому хватить, там, допустимо, 3 тижні, да? Він уже, як я, наприклад, осінню, ну, особисто я про себе кажу, я осінню пройшла повну очистку, да? Я раз в рік стараюсь пройти повну очистку. Після літа, хочемо чи не хочемо, ми якісь паразити получаємо, да? Тому що ну, ту зелень неможливо, да? Її домити, клубніку ніхто не ошпарює, так само, як листки, не знаю, може хтось скріпи, петрушку ошпарює, я не ошпарюю. Да? Ну, в воді вимачую, да, щоб воно побуло в воді, відстало і так далі. Тому повна чистка весною можна зробити коротку очистку. Як її робити? Включаєтесь в наш цей марафон, який він розчитаний на 3,5 тижні. Розкажемо, що, як і що починати. Особисто вам, якщо ви вже, допустимо, зараз хочете, скажу, що починати. Це хлорофіл і подарко. І п'єте ви це, поки баночку не вип'єте, з подарку це 16 днів буде, там 100 капсул. Це буде перший етап очищення. Перший етап. Що за перший етап очищається? Шлунок і 12-перстна кишка і готується до подальшого очищення уже толстого кишечника. Далі буде зрозуміло, що. Ну, от, в общем-то, якось так. Да, з бібітохлори немає смисла. Ну, вірніше, як? Хлору ми можемо додати, якби в будь-якому випадку, якщо ми не їмо там кисломолочне, не час, там квашені, да. Можна і зразу додати, і не помішає, да? А допустимо, якщо ви хочете там, щоб більше, щоб я вам там, допустимо, більше, можете позвонити, сказати, яка проблема. Може, дуже до того подарку і хлорофіла, може, ще щось треба додати зразу. Наприклад, зразу можна ріпейник додати, теж добре, зразу будуть чиститись жовчні ходи, шлунок і 12 п'ят.